мучеників, які віддали життя за незалежність, волю України, щоб ви перебували у молитовному єднанні із цими нашими мучениками. Я звертаюсь до шановного нашого діючого президента Віктора Федоровича. Я звертаюсь до керівників силових структур, до всіх можновладців, що не доведи Господь, щоб пролилась кров нашого народу. І буддисти, і всі люди доброї волі. Тож, дорогі брати і сестри, нехай Господь усіх нас благословить, Матінка Божа, нехай нас покриє від усякого лиха і зла, і будьте мужні, Господь з нами. Ще раз кажу, будьте мужні, Господь з нами. Я низько всім вам кланяюсь і благословляю від себе особисто на правду, волю і незалежність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Громадяни України, маємо знайти те, що більше, ніж політичні розбіжності. Це наша спільна любов до України, до українського народу. Це наша спільна молитва за мир і спокій в нашій країні. Церква молиться. Церква закликає всіх пам'ятати про Божі заповіді. Не створи собі кумира, не вбивай, не бреши, не кради. Це стосується не тільки влади, це стосується кожного з нас. Тому що, якщо кожен з нас буде виконувати заповіді і буде віруючим не тільки під час богослужіння в церкві, а й на вулиці, в родині, на роботі і на Майдані, тоді дійсно в нас буде християнська велика країна. А в сьогоднішній недільний день Господь нам нагадував за богослужінням Євангелія не тільки про заповіді, а говорив про те, що дуже важко досягати спасіння, дуже важко вирішувати якісь проблеми. Але, і це слова сьогоднішнього Євангелія, те, що неможливо людям, можливо Богові. Тому я закликаю вас від імені Української Православної Церкви, від імені предстоятеля нашого, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, до молитви і до виконання Божих заповідей. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в першу чергу хочу сказати, що всі Іванські церкви активно моляться за наш край, за мир в нашому краї, за благословіння і благополуччя в нашому краї, і щоб Божа благодать була над нашим краєм. Я передаю вам вітання від нашого єпископа Михайла Степановича, паночку. Але, власне кажучи, три речі дуже коротко хочу залишити. Є минуле, є сучасне і є майбутнє. Минуле не повернеш, сучасне швидко минає, а за майбутнє треба думати.
подумати за майбутнє, то, думаю, три речі важливі. Перше, всю славу ми маємо віддати Ісусу Христу. Вона належить не людині, а слава належить Богові. Друге, ми маємо благословляти один одного, любити один одного, взаємодіяти. І третє, ми маємо благословляти нашу країну, не проклинати гіркими словами, а благословляти її. Нараз я бачив, як іноземці захоплюються своєю країною. Наша країна, брати і сестри, не є гірша. Тому давайте будемо завжди казати: Боже, благослови Україну. Амінь. Братья и сестры, теперь, зібравшись разом, одним сердцем, одною душею, одними устами, промовимо Господню молитву. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо нашій українській церкві, усім її конфесіям. Дякуємо за це благословення, за це Боже Слово і за цю молитву, яка зараз донесеться не тільки тут, на Майдані, не тільки серед цього мільйона, а серед всіх мільйонів українців, які є в Україні і далеко за її межами. Це послання до людей доброї волі, українців, які виборюють своє право мати справедливість, гідність, з добром, з Богом і з любов'ю. Дякую. Шановна дорога українська громада, всі, хто має можливість нас бачити, хто чує серцем, думкою, справді це велике всенародне віче. Зараз були предстоятелі усіх церков України. Зараз я запрошую громадських активістів, діячів, моральних авторитетів, студентських лідерів. Усі верстви, які представлені, які зараз воєдино зійшлися, щоб боротися зі злом. Я прошу на сцену В'ячеслава Брехомецького, Вікторію Сюмар, Ігоря Луценка, Йосипа Зісельса, Сергія Рахманіна, Ольгу Богомолець, Віталія Портнікова, Юрія Луценка, Петра Порошенка, Таню Чорновіл, Владену Корець, Зоряна Шкіряка, Тараса Возняка. Водночас я прошу керівника зовнішньополітичного
відділу Центрального штабу національного спротиву Бориса Тарасюка. Я прошу на сцену головного координатора Центрального штабу національного спротиву Олександра Турчинова. І разом з нашими громадськими діячами, дійсно і разом, є наші лідери опозиційних сил. Олег Сягнибок, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк. Слава Україні! І я, звичайно ж, прошу, так, прошу ще Рафата Чубарова, нашого побратима, який представляє Меджліс кримськотатарського народу. Я прошу наших дорогих музикантів, співаків, я прошу нашу славну пікардійську терцію Василя Лазаровича, щоб ми з вами, як належить, розпочали громадську частину нашого всенародного віччя з Державного гімну України. Ви знаєте, вчора Державний гімн співали навіть без допомоги зі сцени увесь український народ. Це був вечір. Всі здійняли свої ліхтарики. Це були не просто ліхтарики. Це було світло душі кожного з нас. Це був теж океан великий тих літарів, ліхтарів, великої нашої надії і сподівання, що в мирний спосіб ми нарешті переможемо. І це нарешті буде та перемога, яка ніколи більше не дозволить нікому знущатися з українського народу. Шановні друзі, гордо, так як ми це робили весь цей час, з вірою в те, що ми з вами переможемо. Державний гімн України!